Знаю дуже багато росіян, які приїжджали до Львова і казали, у, як красиво. У нас там багато є файних переулків без камер. Все, виставляємо ДШК, вроді все спокійненько. Кажу, ого, це як це, що робиться? Знайшов фірму, сів за руль і катався. Європою? Так. Все горить, палає, сюди ракети літають. В тому в автобусі, якому їхав, сиділо 19 людей. Я був один чоловік. Підготувати бійця в спецпідрозділ треба 2-2,5 роки мінімум. Нас пробували стерти цілою дивізією, яка знаходиться в лісі. Три хвилі людей, дуже жорсткий бій. Не знаю, якби в мене були такі сили, средства, як в них, я б давним-давно був би біля кордону. День добрий, пані та панове, я Владислав Дучак. Ви знаходитесь на ютуб-каналі «Доцент знає». Ютуб-канал про історію та про людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні у нас рубрика «На виїзді», і я буду спілкуватися з старим азовцем, ну, хоча він не зовсім старий, скажімо так, Петром Садов'яком, позивний Гросар. Так, точно. Вітаю, друже. Вітаю вас. А якщо у вас є бажання підтримати хорунжу службу 12-ї бригади «Азов», внизу закріплена банка, туди можна перерахувати кошти. Ми будемо вам дуже вдячні. Дякую вам. Ну, а зараз переходимо до перегляду інтерв'ю. Дякую, що покликали до себе. Дуже дякую, що прийшов. Розкажи трішки про себе. Сам зі Львова, з самого Львова, жив на Привокзальній, там, в принципі, приїжджаю зараз до батьків. Навчався в 55-й школі. На вулиці Степана Бандери навпроти пам'ятника Степана Бандери. Корінний львів'янин навпроти пам'ятника Бандері навчався. Вчився, потім екологічний технікум і робота, робота, робота. Правда, по фаху ні разу ніколи не працював. А за фахом ти еколог? Еколог. Ну, така, скажімо, зараз не дуже затребувана спеціальність. Ну, кажемо, що то так. Я розумію. У тебе позивний Гросар. Так. Я такий погуглив там, ну, Гросар, так що перше мені прийшло, це щось високе, велике, там, це гора. Так у землі Гесен, здається, так називається. Або ще є у нас політолог-соціолог відомий. Італійсько, німецько-французького походження. На честь кого ти обрав собі такий позивний? То вийшло в один такий прекрасний момент, було десь в 14-13 років. Мені зробили сторіночку в соцмережах тоді, зараз ми їх називати ті соцмережі не будемо. І я був самий маленький, але вже до того, вже ходив на футбол, вболівав за Карпати, дуже на виїзда каталися, і якось так вийшло, що самий маленький був так. Ні, я так, ультрас, буде так. Вболівав, самий маленький був в колективі. Не всі великі, якось так пішло Гросар, але то так від слова великий, типу, бо самим маленьким був. Ну це таке, зовсім таке запорізьке прізвисько, коли на козака, який не був великого зросту, казали «Махіна», а на того, який там під 2 метри, «Манюня». От, у наших предків завжди було з цим, з почуттям гумору. Ти їздив на виїзда, ти кажеш, тобто ти брав участь у фанатському русі. Так, займався спортом. Так, обов'язково. Греко-римською боротьбою, кікбоксингом. Почти 7 років. Потім зламав великий палець на нозі і все таке. Для себе можна було далі тренуватися, але більше треба було працювати. Я не з такої дуже багатої сім'ї, завжди була потреба в грошах. І приходилось працювати більше. Зрозуміло. А чим ти займався до Азову? Будівництво. Ну, різноробочим. Будівництво. В основному це було будівництво. Бо там саме більше можна було на той час, якщо ти працював на себе, можна було нормально гарно заробляти в день. І так непогано получалося. Слухай, ну ти львів'янин, причому такий колоритний львів'янин, прямо от. Я заплющую очі і бачу цей район, тому що частенько бував у Львові. Ти націоналіст, в уявленні пересічного якогось ватника, такого, це Львів, це така фортеця націоналізму. І там я, ну, так, і ненавидять російськомовних. Яке в тебе ставлення до російськомовних? Дуже багато знайомих друзів розмовляє російською, якось воно ніколи не бралося до уваги. Львів'яни ще раніше до АТО починаємо. Я завжди називав того початок війни, вона в мене не зупинялась.
22-му це більш активна фаза почалася, як на мене. Любов до Сненьки, вона була як завжди якось. Получалось так, що ще з дитинства мені все подобалося, все українське. Я не мав, правда, зразка, щоб бачити то. Бо тому що то все було... У Львові? Так. Я не мав зразка? Я вам скажу, я живу на Привокзальній, це такий район, де зразок зовсім інакшого подавали, чим іменно такого. Так а хто ж формував тобі тоді твій світогляд? Більше футбольний. Іменно з друзями вже футбольний рух пішов. Mm-hmm. Ти вже більше почав розуміти, за що, що, коли. Ну я навіть не питаю, за кого ти ганяв. Це Карпати. Це Карпати знаю, були, так. І якщо би мені отак раніше би там, ну, в мене десь процентів 50 мінімум говорить знайомих на російській мові. І якось не ставили цей акцент. І до 2014-15 року львів'яни були зробили один день. Це хто говорить по-українськи, говорить по-російськи, а хто по-російськи, по-українськи. Це всі знали, ну, це навіть було замітно в магазинах, дуже весело, дуже смішно. Це типу так, щоб вони могли приїхати, і ніхто не боявся. Хоч знаю дуже багато росіян, які приїжджали до Львова і казали, у, як красиво. Що, не боялися львівського метро? Я думаю, вони там всі. Але є момент іменно ватників. Якщо б я зустрів такого в Львові, ну... Я скажу так, що в нас там багато є файних переулків без камер, так що можу сказати. А так, щоб іменно ненависть страшна прийшла після того, як перше почав втрачати вже друзів. Це було, я попав в Азов в 15-му році. Ну ми зараз, в принципі, то... Там ми до того підходимо, власне. І більше почав ненавидіти із-за того, що вони роблять з моєю країною. Як вони її пробують роздерти, їм більше подобається жити в своєму болоті, а ми... Вроді сучасні люди хочуть жити по-своєму, і вони нам нав'язують свою думку. Оце саме страшніше, що може бути тут, і не мова. Тут, ну, тут для українців це просто наступило на душу. Так, такі... Якщо змушують до чогось, це таке свобода наша релігія. І... Я не маю на увазі політичну партію. І якось воно так сильно було в один момент надавило, що ми почали дуже всі між собою різнити. Це була колись група людей, якими ми там розмовляли. Ми вроді в одному двіжі, все добре, класно, але потім настає війна. Хтось іде на неї, а хтось не йде, і потім задаємо питання один одному, чому так. Різні відповіді на то були. І в один прекрасний момент мені якось стало все рівно в того, що думає його думку. Якщо ти прийшов сюди до нас, все, я хвала тобі, честь. Ти вже зробив дуже велику крок, великий дуже зробив для того, щоб все поміняти в своєму житті. Той, хто став на їхню сторону, бажає йому смерті, напевно. Та слухай, ну хіба є такі, які ганяли за Карпати, підстали на сторону? За Карпати немає, є з інших клубів. Так. На жаль, так, є таке. Не бажаю їм нічого доброго. Ну, слухай, 2015 рік. Ти приходиш уже до Азову. Це свідомий був вибір саме Азов чи... Почалося з того, що я прилетів до України в 2014 році з Франції. І... У 2014 році, це грудень місяць, і вже потихеньку хотів, шукав місце, куди я попаду. Це не був зразу Азов. Це зразу. А у Франції ти чим займався? Будівництво? Будівництво. Це не був зразу Азов. В один там момент... я знайшов місце в Уні, не міг ніяк зв'язатися з Азовом. Знайшов місце в Уні, знав, що в мене вже друзі є, і все договорився їхати в Вінницю, на їхнє проходити КМБ. І зустрічаю свого друга, тепер він мій і кум, солдат, він теж служить тут, багато хто його знає. І мені говорить, та який ун, каже, давай ліпше в Азов, там є люди з нашою звіжухи, давай зараз попробуємо, там сильно, супер, все тобі зайде, попробуй себе. І так попав. Ну ти приїжджаєш, а тут всі свої. Так. Пригадай свій перший бій. Це все-таки 2015 рік. Там були операції. 2015 рік, операція Широкіно. Вона ще була. Ми приїхали, це початок літа. Ми заїхали туди. Я не представляв, що таке артилерія. Так. Зовсім не мав собі на виду. Нас привезли вечором. Все темно, нічого, зовсім нічого не видно. Я ще міг навіть зрозуміти, що тут такі темні ночі на Донбасі. Що зовсім нічого не було видно. Ми заїхали кудись непонятно куди. На червоній Ниві, між нами ДШК, півтони боєприпасу з нами. Ми заїжджаємо з другим мечом на одну із позицій. Все, виставляємо ДШК,
вроді все спокійненько, і під самий ранок нас вітає 120-й міномет. І тоді я перший раз дуже сильно настрашився, просинаюся, пам'ятаю, як зараз, це було в підвальному приміщенні. Просинаюся, падає парочку мін, і йде хлопець з свічкою, каже: «Доброго ранку», і проходить так мимо мене. І це таке враження. Кажу: «Ого, це як що робиться?» І вже потім вже почалася, бо ми заїжджали тоді 5 через 5, з Донбасом мінялися. От, і попадаю я вже під такий сильний артобстріл. Начався він зранку, це були савушками зі сторони Безімена, та сторона ближче до моря туди. І починають нас обстрілювати. Пам'ятаю той день, із-за того, що в той день побило дуже одного пулеметчика з першої роти. Дюс, якщо не помиляюся, ми ще з ним сиділи, чай пили, він такий... Перші дні, яких ти бачиш людей, як вони на війні себе ведуть, щоб все зрозуміти, як воно працює, і ти починаєш зі всіма знайомитися, перепитуєшся там моменти. Всі іскрені діляться моментами, коли там танки обходили, пробували Широкіно взяти. Я ж того не розумів до того моменту, поки не прилітає вог Дюсу в бойницю, там, де він стріляв з пулемету. Його дуже сильно побило, тоді я вибіг на допомогу йому друг Крот, зараз він в 3-й ОШБ, ще пару людей, і десь до 3 годин вони його витягнути не могли, бо тому що радіоперехват був в росіян, і вони потихеньку починали працювати артилерією, конкретніше туди савушки, ствольна артилерія, все летіло повністю, вони не могли витягнути його більше 3 годин. Потім в один прекрасний момент друг Змій, на даний момент він зараз не знаходиться в нашому підрозділі, але ми його чекаємо, звичайно. І він під'їжджає з Спартаном, там було на нижній ближче моря. І якось потрохи-потрохи ми його винесли. Мені здається, якби винесли скорше, та могло би бути краще. Але от той момент мені дуже сильно запам'ятався, бо це був от перший такий дуже сильний ярк. Після того артобстріл не закінчився ще 29 годин. 29 годин. Ми вже як приїхали назад, я їхав, думав, як люди виживають після такого. Під наді мною була залізна плита, отака. Ми її не підняли, вона пару тонн точно важить. Вона підпригувала на таку висоту, що я не розумію, я не міг собі представити. Просто що буде, якщо вона на мене обвалиться, або буде пряме влучання. Але той день так запам'ятався мені. Добре, і потім все, стрілкотня пішло, ДШК, праця, робота, кожен день. Адаптація. Втягнувся, зрозумів пару моментів для себе, що почав читати дуже різні підручники, бо до того я не мав ніякого. Ти срочку ж не проходив. Ні. Срочку не було, такого зовсім нічого. Але дуже хотів бути в армії, хотів бути воєнним. І до того називали всі солдат, тому що ходив завжди в футболці, а-ля такі воєнні. Ну все, мрія здійснилася насправді. Ну вже потім, як став старший, не дуже так ставив на цьому акцент, чи буду воєнним чи ні, тут вже іменно сама ситуація. Іменно ситуація в Україні. Я собі не міг того представити, як я тут сижу і там такий рух іде, і хлопці. Ніхто не воювали, і а чому я не там? Тому що з тими людьми, якими ми разом, можна сказати так, біжували по околу футболу, я думаю, що то перші люди, які стануть на оборону нашої країни. Це було зразу видно, що ми були неумісні владі, ми не були умісні всім, не хотіли нам давати розвиватися, не давати нам нічого. Тут тільки приходить на згадку відома пісня «Львівський батяри». Так. «Львівський батяри». А ми ще побачимо. Як потреба стане, то під кулі піде. Так, хто під кулі піде. Друже, скільки ти прослужив в Азові до широкомасштабки? З 15-го року по 21-й рік, 13 вересня, прийшов приказ про звільнення. Це ти два контракти? Один. Один? З 15-го я його не перепідписував, не міняв. І в мене був досвід. Якщо чесно... І ти в 2021 році демобілізувався, так? І планував вже мирне життя. Воно в мене було ще сплановане за пів року до того, як хотів звільнятися. Так, це було не в Україні. Я розумів, що мені буде потрібно інструмент для подальшого життя. Інструмент — це були гроші. Приблизно зрозумів, що було потрібно. Для того, і коли звільнявся, є ще одна така дуже причина, яка дуже надавила на то. Це була травма копчика. Прийшлося робити операції, себе почав відчувати таким якимось трохи якось непотрібним. А по правді просто всі хлопці пеклися мною, як можна сказати так, і не давали дуже якоїсь там інакшої роботи, ще щось.
Ну і та травма так дуже дала по мені. Ну, треба було себе встановити нормально. Я замітив одна операція, друга, третя, і бачу, що воно на користь не йде. Думаю, щоб не бути втягати нікому там тому подобному. І якось так вийшло, що прийняв був то рішення. Прийняв то рішення. Підійшов, напевно, вже і контракт, так? І вже моментом, що треба було, хотілося вже трошки відпочити. І 21 вересня, значить, я звільняюся, ще місяць-два вдома, роблю документи і їду знову в Польщу за кордон. А, це раз поїхав до Польщі, Польщу, не там, до Франції, так? Ні, то просто то попадало як коли, типу, де була робота. І попадаю в Польщу, знайшов фірму, сів за руль і катався. Європою. Так. І тут такий момент приходить, що перших 5 місяців я зовсім не розумів, що робиться. Я вже відійшов, можна так сказати, більше від воєнного життя вже головою іменно в дорозі, коли почав більше їздити. Та я дуже багато часу, щоб все розставити. І дуже багато моментів, дуже багато різних операцій, все в голові собі таким складав. Думаю, от можна було так пробувати, так? Так. Тобто, воно вже приходить якось, коли все собі розставляєш в голові, тоді воно вже так приходить нормально. І якось так склалося, що почав працювати тут, 22-й рік, початок. Зварювавший чувак з Росії говорить, що вони будуть робити якусь там операцію у нас в Україні. Розумію то, що ось вона почнеться. Тебе було розуміння, що так, почнеться? Так, починає зі звання, це пам'ятаю точно, це було з 18 лютого числа. Я був кожен день на зв'язку з нашими парнями, ніхто не хотів говорити, що робиться до кінця, бо тому що вони тоді були підтягнули народу, що в 20-му році, в 21-му році ми бачили, що вони стоять, але вони не заходять. Угу. Думаю, ну може зараз там ми ж саме поіграємо і закінчиться. І дивлюся, починається знову активна фаза. Я якраз приїжджаю. Ти в Польщі? Так. Я на той момент, коли вже почалася активна фаза, 24 лютого я знаходився в Гамбургу у Німеччині. Я дзвоню всім, ніхто нічого трубки не бере, просто все горить, палає, всюди ракети літають, я в шоці, не знаю, що робити. Думаю, треба збиратися, подзвонив до рідних, рідні кажуть, тут повний капець, катастрофа, я розумію, що то треба зараз першим, що зробити, то вивезти рідних. Починаю з ними говорити, не всі впираються. Це просто був капець якийсь для мене. І я тут думаю, так, мені зараз треба дозбирати грошей скоренько, вивезти рідних і повертатися назад. І так вийшло, що так не виходить, як ти собі завжди построїш. В мене знову моя болячка вилазить, я лягаю на п'яту операцію там. Вона закінчується, я ще місяць встановлюсь, іду на стройку, бо тому що саме перше, що мені треба було якісь гроші. Операції в Європі дуже дорого. Дуже дорого. Легше було в Україні, я розумію, що... Слухай, ти працював на фірмі, там, ти не кажеш, страхування? Страхування в них проходить тільки тоді, коли ти рахуєшся на фірмі. На роботі, під час робочого моменту. Все остальне – ні. В них там є все по-отдільному, всі моменти, які ти там оплачуєш, і тоді страховки працюють. Ти відлюковуєшся і повертаєшся і повертаюся назад до України. Тут унікальна зараз ситуація, особливо для тих, які форсують тису. От. Не поодинокі випадки. Я знаю, що азовці поверталися і правдами, і неправдами інколи в Україну для того, щоб захищати країну. І навіть у мене, от я інтерв'ю брав, кілька чоловік є, які дійсно які повернулися. Так. Я коли їхав в Україну, в тому в автобусі, в якому їхав, сиділо 19 людей. Я був один чоловік. Угу. Таможники з Польщі заходили 4 рази, щоб подивитися на мене. Він каже, ти точно на Україну? Я говорю, так, обов'язково. Поки в мене проблеми якісь з документами. Угу. Він говорить, ні, ви проїжджайте далі. Зайшли наші таможники, подивилися так 5 секунд на мене, як на психічного хворого. Вони не знали, що ти особисто. 100%. На психічного хворого типу. Це було зразу замітно. Причому я вернувся додому, я думав, що трошки по-інакшому все буде. Вийшло, ну, неприємно було. І я вже коли приїхав до Львова, почав всім надзванювати, це саме перший, кого я знав, що вже Мурзік повернувся, я вже з ним ще в Польщі, коли було, ми вже списувалися, бо мені... І ти одразу до Азову пішов? Зразу почав списуватися, хто де є. Було пару варіантів. Я посидів, подумав, думаю, там я нікого не знаю. Ситуація може статися різна, катастрофічна, ну, різного маневру, людей не знаю, з ними не піду до бою. Почав набирати, кажу, візьміть мене назад, може сказав, окей. До речі,
Інтерв'ю з Мурзіком є на каналі. Обов'язково подивіться. Обов'язково. І та Ленко каже: окей, збирай документи, приїжджай. Я зібрався, перед тим поїхав, зробивши лазерну корекцію, почти на останні гроші, відки думаю, ну тут немає статися біди якоїсь, вроді треба їхати і потрохи-потрохи. І приїхав вже до Ленка на полігон. До рідного підрозділу. Так, побачив всіх, дуже сильно зрадів, бо тому що в Європі ти як один лишаєшся. Так. І коли ти служиш, в тебе повернувся дуже, дуже, та, дуже багато друзів, яких я колись називав, вони так раз і стали там твоє, там троє. І тільки ти спілкуєшся тільки з воєнним. Тому що ти розумієш, що якось. Ти повернувся до підрозділу. Так. За що ти зараз відповідаєш? За другу роту спеціального призначення. Яка в тебе от, які твої повноваження там? Тимчасово виконую обов'язки командира роти. Командир роти друг Алії. Ми разом, коли я повернувся до Лемка, Лемко мене з ним познайомив і каже, кажу, чи можу бути полезним. Кажу, давай мені там 20 людей, я постараюся тебе натренувати їх так, як я знаю. Думаю, півроку. Все буде чудово. Я постараюсь поставити акценти на тому, щоб було скорше і краще. Він каже: окей, все супер, в тебе буде 120 людей. Я кажу: ого, як тут так, 120 людей. І я такий, ну добре, постараємося попробуємо зробити. Провели базовий курс бойової підготовки самі своїм бійцям з допомогою сержантів обов'язково, друг Масло дуже багато допомагав. Слухай, а ті люди, які, ну, яких ти готував, ну так. Середньостатистичний портрет їх. Це які були хлопці? З цивільного життя вони прийшли і зразу вірвалися, так мовити. Чи переводилися з інших підрозділів? Бо мотивація така серйозна існує серед вояк, щоб переводитися саме в Азов. Чи це була така збірна солянка? Кого більше було? Перший состав в кількості 47-46 чоловік, точно не пам'ятаю, 47 чи 46 чи 42. Це були як і перевідники, як і люди, які тільки-тільки прийшли. Тобі ж у нас далі йде як набір, як добровольці. Ти сам зачиняєш анкету і приходиш. Ти маєш розуміти, що ти робиш. І, ну, бо тому що це великий крок. І вони поприходили, ми з ними поспілкуватися, чи бачив я такий прям дух-дух в деяких людей та. А от, до речі, цікаво. А ти дуже добре пам'ятаєш Азов. Так. 2015 року, 2021 року. Ну, це якраз період такого зростання професійного. А ти можеш зараз порівняти тих людей, які приходять до нас. Є різниця? Молоді, дуже запальні, поки не попадають в перший бій. В мене було часу за мою службу, в мене було часу багато для того, щоб підготуватися для такої війни. Дуже багато часу, дуже багато людей обов'язково. Це підготувати бійця в спецпідрозділ треба 2-2,5 роки мінімум, залежно від бійця самого. Так, в нас немає такого зараз можливості, як раніше, робити такі сильні відбори, але в цей раз теж попалися люди дуже-дуже сильні духом, і вони показують результат доволі добре. Мені подобається. У нас просто було дуже мало часу до того, ми коли знали, що ми вже точно виїжджаємо в Креміну. Скажу так, що у нас було 4 неділі, щоб перевезти людей з поля, як ми планували в поле, перевезти людей в бій в лісі. Нам повезло з деякими участками, тобі ж, у нас такий саме був ґрунт і дерева приблизно таке саме, як там все було. Все була підготовка. Ну, а от складність ведення бою в лісі. Азов до цього не вів бої в лісі. Ні, у нас такого не було. В забудові наші рубалися дуже добре. І штурмові дії проводили, і оборонялися. І в полі. Є різниця в лісі ведення бойових дій і до того, що Азов впроваджував і вів бойові дії в інших місцях до цього. Складно? Так. Перший час став. Не потрібно построїти дуже багато моментів логістики, зрозуміти, де ти, що ти. Мусиш вивчити все, відпочинаючи від ґрунту, закінчуючи деревами, комунікаціями по тому лісі і всьому остальному. Дуже багато документів, яких ми не маємо, але я думаю, що вони є. Якби запросити можна було, то в принципі ми входили, як можна сказати, як на бігу. Ми туди заїхали, стабілізували ліс. Зразу почали вкопуватися, ворог себе вів вальяжно дуже, ходив, зовсім не вступав в бої. Допоки не заїхали ми, заїхали ми, зразу вони понесли зразу потері за свою вальяжність і почали дуже плотно. Побачили, що почали вони укріплятися. Коли ми тільки заїхали,
саме перше, що стояло, саме перша задача, це закупатися. Mm-hmm. Закупатися, построїти лінію оборони, щоб можна було закріплятися нормально, в разі чого штурмів можна було відійти. Ну, тут штурмів. І буквально до двох неділь ми робимо перший рейд. Виходимо в перший рейд, забираємо кусок, почти 500 на 600. Це була несподіванка для них. Так, да, вони там дуже-дуже сильно. Вони думали, напевно, що у нас дуже багато туди зайшло. Направду заходили малими групами, ми розуміли, що не можна вести бої великими групами в лісі, бо тому що це велика ціль для артилерії. Ми розуміли, що тут поле, місто і ліс відлічаються деякими моментами. Поле, воно буде поле. Ти будеш бачити все в кілометрах, легко птічку підняти, тобі все, в принципі, видно. Місто, все квадратами. Так. То же саме. Орієнтири є. Орієнтири, все. Ліс, ти мусиш з людиною, якщо ти кудись виходиш, бачити її постійно. Зовсім інакша тактика передвіження груп людей, які мають кудись зайти, закріпитися, тому подобному. Рельєф, який не дуже гарно себе показує всьому. Тому що, ну, мені більше здається, що цей ліс построєний штучно і якось так спеціально, якщо чесно. Бо він так, ну, є місця, де я би туди зовсім не пхався, якщо чесно. Я би обходив зліва, справа, зовсім, бо там дуже така відкрита. І ліс показав того, що в тебе, ну, в лісі так, як в місті. Тобто ти можеш вийти і зустріти його отак. Тобто, в любу секунду. В лісі все дуже класно сховано. З неба видно. Не все так було перше добре, допоки не почалась вже нормально. Така іменно в це конкретно стало після 23-24 числа. 23-го ми їх штурманули, 24-го місяця серпень. Так. Ми зайшли, відштурманули, зайшли, все зачистили красиво, все супер. Дуже. А ти вів фактично в бій тих людей, яких тренував? Ми були там, ми були двоє на КСП, я і Алі. Ми мусили бачити то все з неба. Тоді ми не спали більше 4 чи 5 днів, там зовсім по 2 годинки, по годинці, бо весь час було дуже-дуже активно, дуже велика активність. Я собі не міг представити, думаю, та не може так бригада, ну, просто стріляти так, скільки є набагато. А потім вже взнаю, що нас пробували стерти цілою дивізією, яка знаходиться в лісі. І я думаю, ми вроді перекривали дещо, і нам не виходить, нас починають з другої сторони вести по нам вогонь. І це такі дуже сильні були маневри там, ну дуже-дуже сильно. Вони нас пробували вибити дуже сильно, вкрай дуже сильно. Запам'ятали зранку їхній штурм, як вони пробували зайти 24 числа, 3 хвилі людей. Дуже жорсткий бій, почався просто капець, боєкомплекта просто не хватало, ну, до 3 годин. Той боєкомплект, ми плюс ще не були такі усилені всім, бо по факту проводились вічно розкопки. Вони нас знаходили, починали розбирати нам позицію, розбирали і повністю до вечора, ну до основи. Просто до основи. Ну, попадали вже. Не бракує боєприпаси, тому вони можуть. Просто засипали. Так. І на ранок вони просинаються, а в нас вже нова позиція, вона нова построєна, забита і вже знов. Тобто ж ми терпіли їхні артобстріли дуже довго. І побачили, що вони нас не виб'ють, ні нічого. Ми показали свої зуби, можна сказати так, вони дуже-дуже сильно там понесли багато потерь, вони нас засипали просто. Я не знаю, це їхній маневр. Не знаю, якби в мене були такі сили і средства, як в них, я б давним-давно був би біля кордону. Ми цим і відрізняємося від росіян насправді, тому що, ну, перевага противника у всьому, по великому рахунку. Так. В живій силі, в артилерії, в авіації, в техніці абсолютно. А яка перевага у нас? У українців, у азовців, давай про азовців. Більше дух. Мотивація. Більше дух, мотивація. Людина, яка йде за гроші на війну, не буде тримати тої позиції, коли буде відбувати. А людина, яка знає, що таке війна, він як мінімум звідти не вийде, бо він знає, що на один метр землі потім треба буде покласти двох наших хлопців. Щоб повернути. І це її треба повертати. А в нас її дуже-дуже багато. Так що? Я думаю, якщо правильно, грамотно все викопати і зробити так, щоб в тебе проблем тримати не буде позиції, зовсім не буде. Все далі комунікація, зв'язок з другими підрозділами і все можна робити, тобто нема такого неможливого. Неможливо тільки в нас в голові. От зараз проблема з мобілізацією, ну це об'єктивно, угу. Так? От. В чому страх такий великий у дорослих чоловіків? Ті люди, які зараз стараються там втікнути від війни,
і все остальне, я скажу так. Не хочу бути на їхньому місці. Угу. Чи воно їх не зацепить? Зацепить. Нікому лічно ні разу не сказав, о, ти такий-то, такий-то, ти поганий, бо ти не воюєш. Я казав, ой, напевно, добре, що ти не пішов, тому що ти не був в тому підрозділі, де я був. І тебе би дуже сильно поміняли. В основному, коли приходили хлопці до нас, вони, ти коли приходив на КМБ, що тоді так називали, зараз базовий курс бойової підготовки, тебе ламали морально і фізично, як пластилін. Ну, по факту гартували. Тебе морально, фізично, ти нічого не стягуєш, ти розумієш, що наскільки ти стаєш дисциплінований крок за кроком. Просто тобі треба виконувати то, і ти до того, і наскільки ти не стікляний себе кожен раз перевіряти. І оце має в голові в кожного доходити, якщо ти хочеш того, якщо ти хочеш вільної країни, якщо ти хочеш спокійно йти додому і бачити, як в тебе всі розтуді цвіте твоя нація, цвіте твоя країна, хоч нас країна дуже багата, хто би що не говорив, то треба віддатися на всі 100%. До мене, коли хлопці приходять в підрозділ, я задаю завжди одне те саме питання. Ти готовий віддатися на всі 100% тому підрозділу, щоб стати кращим, відвоювати наші землі? Бо якщо він так, я готовий постаратися, добре, я тебе вітаю. Як не, ну я ще раз, також ще ні разу такого не почув, що не готовий. Ну слухай, ну дивись, ну насправді, ну в мене також, я погоджуюсь з тобою. У мене думка така, вона більш раціональна, можливо, так? Людина, можливо, боїться, її страшить те, що її не підготують нормально. Але тоді я просто таким людям кажу, то ви обирайте підрозділ, який вас тому всьому навчить. Який навчить вас і захистити і країну, і своїх рідних, і захистити своє життя в важких бойових діях. Можеш поділитися якимось яскравим епізодом із бойових дій? Так, да, обов'язково. Вам за який рік? Давай за свіжий, про ліс. Да, ліс. Да. Це, напевно, в'їзд. Ми заїхали, ліс був такий красивий, зелененький, все було чітко. Після, як зараз, от, іменно моментів, що от зараз як дійшло, ми ну, зовсім не впізнаємо ліс. Саме яскраві моменти — це коли ми вже втримали оборону, вкопалися, тобто вже, це вже вересень місяць, і вже почали хлопці більше вставати до роботи, можна сказати так. Більше... І адаптувалися повністю, так. І дуже показували багато гарних таких моментів, там, тобто ж вони вже починали, як я кажу, потихеньку вже вивчати ворога, вони вже більше на нього таку получали розкладку, починали готуватися, як, можна сказати, як охотитися на них, можна так говорити, що вони починали. І це мені вже починало більше подобатись, бо тому що... Той... Азарт уже так, так, і воно такі, пішло, так. пішло. Дуже багато моментів, іменно, як ми їх розбирали. Сама тяжка була позиція, я називати не буду. Не буде. Там, тому що я називати не буду. Одна із позицій. Так, вона була поставлена на ближче, ніж 67 метрів до ворога. Mm-hmm. Причому ми туди заходили 5 раз. 5 раз вони приходили, закидували нас гранатами, не давали вкопатися. А там домінуюча висота. І нам та висота була нужна. Вона наша 100%. 5 разів. 5 разів ми не скидали руки, вже думали, може буде щось інакше. Я такий, та ні, давайте пробувати, давайте будемо до кінця, давайте доб'ємо її до кінця. І ми її беремо. Беремо ту висоту, закріпляємося на ній, терпіли дуже довго. 67 метрів ворог, зразу справа. Так. Це було, коротше, дуже-дуже. І потім розкопалися і почали. І кожен день в якісь 300 постійно просводить халатне відношення противника, не розуміючи всієї ситуації. Я думав, що це як подарок для мене. Може, нараз, коли вони там халатно відносились, переміщалися, думаю, о, з того моменту я буду знати, звідки ти ходиш і куди ти ходиш. І воно якось так пішло, і багато іменно, ну, хлопці дали воно позитиву. Слухай, така, як ти вважаєш, то розгильдяйство виручає російське нас з тою колосальною такою перевагою в техніці і зброї, яку вони мають? Так, воно їм, воно нам на руку. Воно нам на руку? Так, тут такий є момент, тут треба розуміти. В стрілковому бою проти нас вони не стягнуть. Не вивозять. Не зовсім не вивозять. Зовсім. Ми на півтора голови вищі в них. Якщо починати штурмувати так, як вони роблять місцеві, ну так ніхто не буде робити з нормальних командирів. Ми все підготуємо для того, та ми приїдемо на танках, що в чопішки подати, як вони.
Вони постійно хочуть, пробують накупитися, накупитися. Ну, якби для себе. А потім хвилями піти, так? Так. Ну, і вони накоплюються на одному місці, прилітає чудо-апарат. Бабах-бабах, і все, просто я. Тобто, як вони ставили акцент на людях до того, як ми зайшли в один із кусочків, які штурманули в квадрат, будемо говорити, зайшли туди, як ставив себе. В них там виходило так, було на одному місці три людини, які курірували ще по 10 чоловік, які стоять. А що за люди, до речі? Це, ну, полонені ж були. У мене є одне відео з ним. Я його просто там допитую. Це люди, які там з якихось з провінцій, скажімо, цієї імперії. Я скажу, що він імперії. З провінції дуже такий з головою. Тобто людей? Звані, так, звані капітан, то що він знав, куди йшов, так? Там він знав, що він робить. Угу. І вже потім воно хто все. А от там от розтиражовані відео засобами масової інформації нашими, там, зеки, ув'язнені. Да, не страшно зовсім, що нема питань. Ні-ні, я маю на увазі, діють проти наших да, на цьому сховищі. Штурм З, штурм В заїжджав, ми з ними неоднократно. Це і є їхнє м'ясо. Вони розмінюють його просто, так? Вони можуть закидувати в різних напрямках. Їх дуже багато наганяти. На даний момент така ситуація, що вони коли доходять до нашого місця, вони починають відмовлятися від виконання бойової задачі. І вони не заходять. Не затишно. Вони, скажу так, коротко, було дві інформації. Одна, взвод, який копав, не доробив нічого там, що мав доробити, його обнулили. І йшли два вагнерьонка, вели трьох штурм-Z, показали, куди йти. Вони відказалися і вернулися тільки два вагнерьонка. І все. Їхня халатність доведе до того моменту, що ми все-таки знаємо все до кінця, і просто не дамо їм нічого робити. Якщо на крок попереду, то ти на крок попереду. Слухай, ну а були такі моменти, коли противник неприємно дивував? Авіація. Просто авіацію. Каби? Каби, Нурси, це вертольоти і самоліти. Це читерство, я вважаю чисто читерство. Взриви сумасшедші, та вони можуть ними засипати просто. Ну так, воно саме більше, ну і артилерія. І усвідомлення того, що ти ж не зможеш протидіяти авіації, ну, піхота наша, є, це дуже важко. Піхота, так. Тут той момент, що треба триматися ближче до виходу, мені здається, коли летить. Це раз, щоб розуміти, куди воно летить. А два, тут є такий один момент, що ті ракети, вони розуміють. Якщо правильно построїти дешо, то ми будемо їх глушити, вони будуть падати, куди попало. Але, як показує практика, куди попало, деколи попадає. Так. І та ракета не дуже маленька. Тут треба розуміти. От змоделюю ситуацію. Якби не війна, де б ти був і чим займався зараз? Сім'я, напевно. Хотілося дуже сім'ю. Ти будівельник? Ти будував би сім'ю? Розбудовував би? Ти, скоріше всього, щоб так тримався, старався би знаходити кращі заробітки. То момент іменно заробітку. Тому що справжній ідеаліст завжди хоче грошей, бо гроші – це відкарбована свобода, казав один класик. Для мене це більше інструмент. Інструмент для того, що, я кажу, коли трошечки щось є, можна чуть-чуть легше жити, легше голова, менше болить. Правда, хотілося завжди, щоб воно все так, хотілося свого щось мати. Іменно я мріяв мати якийсь там мінімальний свій бізнес, десь приблизно щось таке. Але чомусь ніхто не підтримував, не розумів, і в першу чергу я не розумів, як воно робиться. Якщо б не Азов, і була б війна, було б інакше під підрозділ. Скажу так. Я тебе тоді і не питаю. Ти традиційно, яке я старим азовчикам задаю питання там. Якби не Азов, то продовжує. Я вже зрозумів, що ти вже відповів насправді. Якою буде перемога для тебе в цій війні? От, Гросер, от для тебе. От, особисто для тебе. Перше стрем. Парочку областей їхніх. Таку, як Москва, Пітер, що вони більше ніколи в житті не пробували більше бряцати, людям показувати щось і все остальне. То, певно, зберуся поїду до всіх хлопців. Дуже багато хлопців в полоні. Дуже багато не віддають кого, дуже багато кого немає вже тут з нами.
Навіть забагато кого знаю, що ще на Азовсталі, не знаю, подіставали і не подіставали. Але мені би дуже хотілося, щоб вони ускорили якось той процес. Все-таки воїнів треба повернути додому. Ну, я надіюся, що хтось їх є теж у них з тої сторони воїна, які почують нас і зроблять якісь висновки, і передадуть тіла і все остальне. А так, я для себе бачу ту перемогу таку. Вона буде 100%. Коли вона прийде до нас, я точно сказати не можу. Бо тому що все залежить від ситуації. Вона буде дуже тяжкою, дуже гіркою. І той момент, він ж не закінчиться капітуляцією всім остальним. Тож прийдеться відстроювати більшу половину України, відстоювати ще... Але в тебе для цього є фах. Так, так. Буде робота. Я скажу так, що я готовий далі. Я коли ще прийшов у 15-му році, я знав, що я буду до кінця. Ну, коли я побачив, що розводять війська, непонятні, там різні ситуації, що зводяться, як кажуть, на тормоза, то ти починаєш задумуватися, чи тут тобою десь не граються. Тут не треба було задумуватися, тут треба було вірити в себе і розуміти, що нічого не закінчується. Не можна вірити їм зовсім. Кацапам вірити не можна. Немає ні добра, ні нічого, взагалі нічого святого там немає і не буде ніколи. Вірити їм не можна. Треба було більше готуватися, більше ставити акцент на підготовці сержантів, офіцерів і всього остального, і, тобто і солдатського, звісно, фаху. Воно так не перейде. Це ще треба буде 10 років тримати армію, просто доганяти все, що нам не дійшло, всі повністю технології виставляти, то повністю все. Ми знаємо, з ким ми ще через 50-70 років знову зустрінемося. Історія йде по колу. Так. Тут два рази питатися, хто у нас наступний ворог буде, не треба. А так Європа там думає, може за нас там, що ми будемо якісь там на них нападати. Там... Вони нам не посуті. Насправді мене питали журналісти іноземні, чому Путін напав? Я, ну, скажіть просто, я кажу, тому що міг. Якби був в Україні оборонний потенціал потужний і сильна армія, цього б не трапилося. І всі ці фантазії хворої цієї людини старої, вони б не реалізовувалися, тому що у нього є претензії до багатьох країн. І історичні його абсолютно абсурдні історії, оці, які він розповідає, так, аналогії, які він проводить. Але він нічого не може пред'явити тим країнам, які знаходяться під парасолькою НАТО. Або які мають потужну армію. Він може щось розповідати, фантазувати, але він не може напасти. Нападає він на ті країни, які він вважає не можуть дати відсіч. Нападав на Грузію, напав на Україну. Очевидно, що в планах його творчих була Молдова. Але він міцно отримав по зубах, і українці тримаються зараз. І ніхто за українців це не зможе зробити. На жаль, ніхто. На жаль, да. Як ніхто не хоче. Ми по великому рахунку повинні розібратися з цим агресором самі. А, друже, що хочеш побажати собі і українцям? Перше, цінуйте свою сім'ю, яка зараз є біля вас, тому що в один прекрасний момент все може помінятися. По-друге, старайтеся допомагати все-таки армії. Не складайте руки, не дивіться ні на що. Як то завжди буде. Буде як момент, що буде все добре, так і буде погано. Тут скласти руки не можна. Я чув одну цитату, кажуть, що не можна складати руки, ось настане той момент, коли все буде добре. Просим помогти всією душою, українською, великою, широкою, не складати руки, включитися як в 22-му році. Нічого не помінялося. Ворог йде, ми його тримаємо як можемо, все буде в нас супер. Що хотілося би такого побажати? Всім, та напевно, здоров'я. І все. Собі нічого не сказав. Собі. У мене вроді все нормально.